На Закарпаття їде унікальна вистава-мюзикл під назвою «Ти особливий». Авторський проект був вперше показаний на сцені наприкінці минулого року в Харкові та здобув неабияку популярність серед тамтешніх глядачів. Зараз завдяки підтримці обласного управління культури побачити виставу зможуть і закарпатські діти. До нас хочуть приїхати, показати, розказати, висвітлити і насамперед поділитися своєю такою енергетикою. А це важливо в мистецтві. Під час вистави на сцені гратимуть виключно діти віком від 10 до 18 років. Як розповідають координатори заходу, у мюзиклі також будуть задіяні сучасні спецефекти, одним із яких стане великий панорамний екран, який надасть виставі видовищного характеру. Однак суть мюзиклу зводиться до особистості. Маленькі актори намагатимуться передати глядачеві послання, що кожна людина залишається особливою та не схожою на інших. В виставі використані авторські пісні, танці в різних стилях, які розроблені і придумані спеціально для цього мюзиклу. І вона поставлена за мотивами розповіді американського письменника, яка також так і називається «Ти особливий», Макса Лукада. І взагалі ця історія, вона стала світовим бестселером, і по ній автором була розроблена спеціально п'єса. Вистава-мюзикл проводитиметься в рамках акції «Діти Заходу та Сходу разом». Її координатори також розробили творчий конкурс для маленьких закарпатців віком від 7 до 15 років, який полягатиме в створенні учасниками роботи, яка складатиметься або із малюнка та невеликої описової частини, або ж колажу. Вітається і власноруч створена форма самопрезентації. Наше завдання – показати, що кожна дитинка є особливою, талановитою, неповторною і дуже потрібною, як своїй родині, так і суспільству в цілому. Частина квитків буде безкоштовно розподілена між дітьми учасників АТО та з малозабезпечених сімей.